Запровадити реформу уряд планує до кінця року. Після підвищення виплат пенсіонери більше не зможуть отримувати пенсію і зарплату одночасно. Тернополяни до змін ставляться здебільшого позитивно. Мовляв, якщо пенсії вистачатиме на життя, ходити на роботу необхідності не буде. Та для молоді з'явиться більше робочих місць. Дуже багато молодих не мають роботи. І здало б все їм піти на ту роботу. А не можуть, тому що старі люди сидять до 70 років. Я рахую, що було б добре підняти людям нормальну пенсію, а старших людей звільняти з роботи, а давати молодим дорогу. Я, наприклад, вважаю, що це правильно. В якому плані? Якщо людина хоче працювати, є два аспекти. Може, їй не вистачає маленька пенсія, вона працює, а може, вона просто хоче працювати, тому що їй там подобається ця робота. Не хоче звільняти то місце для більш молодих людей. Тому це питання буде якраз в плані не такому, що людина буде обирати, або вона там пенсію отримає. І багато людей, які мають досить велику пенсію, тоді, безумовно, напевно, будуть, я так думаю, звільняти робочі місця. А ті, що мають маленьку і їм виходить, здоров'я допомагає, дозволяє працювати, то я вважаю, нехай працюють. Якщо пенсія 40 тисяч, зарплата 80, тоді для чого її пенсія? Якщо людина заробляє 1500 і 1500 має пенсію, значить їй потрібна пенсія і зарплата, повинен бути якийсь мудрий потолок. Бо для тих, хто працює і отримує пенсію, там 10 тисяч, 15, теж треба вибирати. Однак не всі пенсіонери згодні залишити робоче місце. Кажуть, у гідне пенсійне забезпечення не вірять. Якби була достойна пенсія пенсіонера, він би, звичайно, не йшов на роботу. А оскільки пенсія на межі виживання, то пенсіонер мусить йти на роботу. Яка така гідна пенсія? 3200 зараз мінімальна зарплата. На 3200 з мінімальною зарплатою може людина вижити? А пенсіонер на таку саму пенсію теж не виживе. Якщо буде нормальна пенсія, то навіщо мені йти на роботу, питається. Але ж вона не може бути нормальна, так сказати, як кажуть, апріорі, тому що нема звідки давати. Вперше пороздавали, а тепер попробуй відбери. Загалом в Україні близько 12 мільйонів пенсіонерів. Отримувати пенсію будуть лише ті, хто має повний робочий стаж. Якщо ж кількох років не вистачає, їх можна купити, запевнив міністр соціальної політики Андрій Рева. Однак дозволити собі пенсію зможе не кожен. За попередніми підрахунками, один місяць буде коштувати 704 гривні. Відтак рік стажу обійдеться у 8448 гривень.